Я пам'ятаю, як у нас народився синочок. Ми раділи його появі. Син – це захисник, надія, опора. Ми раділи, коли він підріс і вступив в військову академію міста Одеси. Його мрія здійснилася. Він мріяв бути військовим і тільки казав, тільки спецназ і розвідка. Я пригадую, він заспокоював: мама, не плачте, це моя професія, я на то вчився. Він, певно, знав, просто нам не говорив, що їх зразу відправлять на війну. Йому було лише 21 рік, він вже був командиром роти глибинної розвідки. На той час самий молодий командир роти в Україні. З війни Максим дзвонив сам. Завжди казав: у мене все добре, не хвилюйтеся, я взутий, одягнений. Він ніколи не жалівся. Він міг сказати: мама, тут не стріляють. Я пригадую, як приїхав він додому і показував. Я, напевно, сама захотіла подивитися в його речах. Я знайшла його посмертний медальйон. Він такий був важкий, холодний. Я тримала його в руках, думала: Боже, збережи мою дитину. Там було написано: Збройні сили України, Максим Яровець і цифри. Я відганяла від себе погані думки. Чомусь я думала, що війна ось-ось закінчиться. Адже я народжувала сина не для війни. 5 жовтня 2016 року в 11 годин ранку мій син підірвався на міні. Його немає з нами вже 3 роки. Але я кожен день думаю про нього, я підношу до гори голову і думаю, що він там робить в небеснім батальйоні. Напевно, воює з темними силами. Нам дуже його не вистачає. Мені не вистачає його обіймів. Він міг отак підійти, взяти мене за шию і казати: мамуля, я тебе дуже люблю. Шафа в його кімнаті стоїть нерозібрана, всі речі на своїх місцях. Це його улюблений светр. Він пахне моїм сином.